Завод смерті. Що змусило молодого нацгвардійця розстріляти 10 людей? Подробиці смертельної трагедії на Дніпровському Південмаші. Реанімація по-французьки. Чи вдалося політрадникам нормандської четвірки оживити перемови по Донбасу? Про що вони говорили понад 8 годин? І чи допоможе це відновити мир? Не кажи ФОП, поки не проголосуєш. Як виступ підприємців переріс у бійки з поліцією, кримінальні провадження та евакуацію депутатів? Чого вимагають фопівці і чому відмовляються розійтися? Батальйони просять вогню. Яку зброю цього тижня передали українським військовим США і Велика Британія? Та як минуло її випробування на найбільшому полігоні Європи? Корови невинні. Чому з українських базарів зникає домашня молочна продукція? І які унікальні сорти сиру виробляють закарпатські селяни? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня». Тиждень шоку. Здавалося б, що може відвернути увагу українців від щораз більшої військової істерії або інформаційного бомбардування? Такою темою стала жахлива трагедія – масове убивство у Дніпрі. Вранці 27 січня у військовій частині на території заводу «Південмаш» солдат-строковик Артемій Рябчук розстріляв своїх товаришів по службі. Убив 5, ще 5 поранив. Вражають і холоднокровність, з якою хлопець убивав, і його спокій, коли він давав перші свідчення під час затримання. Ці кадри зараз уважно вивчають експерти, які вже висунули перші версії, чому це сталося. Серед них і психічні розлади хлопця, наслідування комп'ютерних ігор і дідівщина у частині, жертвою якої міг бути Рябчук. Усі відповіді треба чекати від слідства, та вже зараз зрозуміло головне. Ця трагедія оголила низку проблем в українському війську, які потрібно вирішувати негайно. Я выстрелил ей в голову. Будь-якого з нас вразила та ступінь холоднокровності, з якою людина вчинила постріли. В одного військовослужбовця він стріляв двічі, когось один раз, досить професійно, прицільно. Холоднокровно. 27 січня. Майже 5 ранку. Зброярня Нацгвардії армійці, якою охороняють завод Південмашу. Уже за кілька годин це відео облетить всю Україну. А жорстокість та голоднокровність 20-річного солдата приголомшить кожного українця. Я заряджаю перший магазин і стріляю по тим дум, які знаходяться в КЗВ. Я знав, що і ТЗО, і оператор зв'язується з частю кожні 30 хвилин для докладування обстановки. Я, щоб вона не доложила, пальнув по ній. Якщо мене не випускав, я кажу, відкрийте ключ, треба срочно вийти. Не можу. Дальше. Ладно. Я вистрілив її в голову. Це Артемій Рябчук розповідає після свого затримання. А до того його 5 годин шукали всі правоохоронці Дніпра. 5 годин вони прочісували територію Південмашу, прилеглі будинки та покинуті приміщення. Все, все нормально. Скажіть, чи затримали пана? Ймовірно, що так. Рябчук подолав із автоматом в руках майже 20 кілометрів до сусіднього міста Підгородне. Зрештою, правоохоронцям здався сам. Але те, що трапилось далі, здивувало навіть досвідчених силовиків. Лише подивіться, як поводився молодий хлопець, який щойно розстріляв 10 людей. Ви знімаєте? Та ні. Покажіть. Та що тебе показати? Значить, знімаєте. Ці кадри і досі вивчають експерти, бо як пояснити, що змусило строковика піти на масове вбивство і так спокійно про все розповідати? Авторитетний психолог-криміналіст Юрій Ірхін, який вивчав поведінку маніяків, вважає, що до злочину Рябчук ретельно готувався і, найпевніше, діяв за сценарієм комп'ютерної гри.
Его поведение, его движение с оружием, они, это не движение с оружием, когда ты, как бы, человека, который впервые все это производит, нет. То есть либо он в воображении виртуально себе уже все это проигрывал, потому что он достаточно активно, он не скованно движется, он не хаотично движется, он не мечется из стороны в сторону. Вообще создается впечатление, что он репетировал все то, что он производит. Прицельные выстрелы. Но мне это напомнило вообще либо компьютерную игру, либо страйкбол, понимаете, когда вот просто человек имеет навыки хождения с ним. Такої ж думки і вже колишній командувач Нацгвардії Микола Балан, який подав у відставку після розстрілу. Він готувався, тому що він не часто заступав цю варту. Він буквально 3 рази заступив на практичне стажування. І от він 2-й раз заступив на бойову службу. Але відповідь на головне питання, чому молодий солдат розстріляв товаришів по службі, досі без відповіді. У МВС кажуть, проблем із психікою у Рябчука не було. Ми сьогодні з'ясували, що медичний огляд військовослужбовців здійснюється на щоденній основі. Будь-яких фізичних ознак тортур, булінгу у зв'язку з цим військовослужбовцем виявлено наразі не було. Навіть більше. Він хотів служити в армії. 3 місяці тому добровільно прийшов у військкомат і успішно пройшов медкомісію. Ребенок просто пришел, не то, что его кто-то там приглашал, он пришел сам сюда. Просто хотел в армию, даже и карьеру собирался делать. Аби спробувати зрозуміти його мотиви, ми вирушили у Броску на Одещину. Надзвичайно добра та порядна людина. Так тут говорять про хлопця майже всі, кого ми зустріли. Зараз будинок Рябчуків зачинений, мати нещодавно поїхала до доньки в Росію, а батько 5 років тому помер від серцевого нападу. Сусіди розповідають, родина була релігійною, але відлюдькуватими їх назвати не можна. Нормальна сім'я у них була. Всі труженики, ви розумієте? Справедливий був, тихоня. Ніколи проблем з ним не було. Ніколи не ругав. Він ніколи не ругався, не курив, не пив. Кажуть, Артемія навіть ставили в приклад його ровесникам. Він до своєї мамі дуже добре відносився. Він уважав її труд і старався її оберігати від трудної роботи по дому. Він взяв на себе функцію кормільця. У школі Артемій грав на кларнеті, займався спортом, допомагав вчителям. Якщо готувати треба щось на урок, ось на виховну годину, він був перший. Марина Степановна, що вам допомогти? Вікторину скласти? Перший. Він ганяв футбола з хлопцями. І якщо там було в коментарях сказано якось, що він не мав друзів, це неправда. Ну, мабуть, сталася якась страшна подія там, якщо він пішов на це. Дідівщина – одна із версій, чому Рябчук міг піти на злочин. У ЗМІ вже з'явилася інформація, що у військовій частині були самогубства нацгвардійців, які командування начебто приховувало. Чи так це буде розбиратися слідство? Сам Артемій про мотив мовчить. Йому інкримінують одразу 3 злочини – умисне вбивство, дезертирство та крадіжка зброї. Усі чекали, що скаже хлопець на засіданні суду, де йому обирали запобіжний захід. Рябчук лише озвучив коротку промову. Мені искренне жаль тих людей, яким я причинив боль своїм поступкам. Я виновен і повністю осознаю свою вину. Мені тяжело вспоминати то время, 26-27 число ночи, мое единственное желание – это не отправлять меня на гауптвахту, а в следственный изолятор. Это все. Судове засідання тривало майже 7 годин. Рішення очікуване. 2 місяці у СІЗО без права внесення застави. За цей час слідство має пропрацювати усі можливі версії масового вбивства. Серед основних називають неосновні стосунки. Мовляв, кілька місяців тому Рябчук втрутився у конфлікт між співслужбовцями. Доповів командиру, натомість його самого почали цькувати. І він почав готувати план помсти. Інформація щодо бійки, яка трапилася кілька місяців тому, та цькування затриманого іншими військовослужбовцями вже перевіряється слідчими Державного бюро розслідувань. Я розумію, коли людина длительне час в цьому знаходиться. Він служить всього 3 місяці. Из 3 місяців первый месяц – это неприкасаемое существо, вообще, которому никто вообще не касался. Как можно за, ну, условно, пусть даже за 3 месяца, развить вот такую лютую ненависть, чтобы совершить вот то, что он совершил? Как бы там ни издевались, но есть другие средства, есть как бы, ну, выхода из ситуации. Зачем для этого убивать 10 человек?
Навіщо? Це питання не дає спокою і людям, які проводжали в останній путь 5 загиблих. Прощання із жертвами організували у Дніпрі в будинку культури машинобудівників. Я з ним служив, ну, і в одній роті, і навіть з ним місці заступав караул. Це був дуже хороший чоловік, і, повірте, він ніколи не мог зробити нікому нічого плохого. Це був офіцер, ну, з великої букви, пам'ятаєте. Тобто, таких людей, наверное, единицы. 13 лет прослужила на заводе, отстояла, грудью защитила вот это вот эту ситуацию. Единственная женщина лягла на линию солдат вместе с солдатами. За что? И она запрепятствовала, что он не вышел через центральный вход завода. Ще 5 поранених досі у лікарні. Найгірше позаду, кажуть медики. Прийшла до тями і найтяжча пацієнтка Жанна Шарова. В неї Рябчук поцілив тричі. Її шанси на порятунок лікарі називали дивом. І, схоже, це стається. Зараз є надія на стабілізацію і Жани, й інших поранених. Всі вони були, по суті, в калюжі крові. Коли їх забрали швидкі із Дніпропетровського центру катастроф, вони давно не бачили такої жахливої картини. Ми зразу, коли вони поступили, почали переливати кров. Іде позитивна динаміка, і ми віримо в те, що всі вони повинні виживати. Робимо все для цього. У Нацгвардії вже заявили, родини загиблих отримують по 1 800 000 гривень. Фінансову підтримку обіцяють і постраждалим. Олена Мендлюк, Андрій Анастас, Роман Івашинов, Ігор Михоношин. Подробиці тижня. Деескалація чи нове загострення? Весь тиждень тема ймовірної російської агресії була ключовою і для українських політиків, і для західних. Фіналом могло б стати повідомлення, яке напередодні поширило Міноборони Росії, що, я процитую, західний військовий округ завершує планову перевірку боєготовності і повертає свої підрозділи в місця постійного базування. Але тих, хто, прочитавши це, зітхнув із полегшенням, чекало розчарування, бо досі немає жодного доказу, що це не просто слова, і контингент таки відводять. Цю інформацію не змогли підтвердити і у Пентагоні, куди наш Дмитро Ановченко звернувся по роз'яснення. Що ще привертає увагу? Це різниця в оцінках. В Америці говорять про високий рівень ймовірності наступу, в Україні в прогнозах набагато стриманіші. Що ж відбувається насправді? Усі головні дипломатичні події та заяви зібрали наші спеціальні кореспонденти у Вашингтоні і Брюсселі. Деескалація? Не чули. Агентство ДПА з посиланням на високопоставленого представника європейських спецслужб повідомляє, на цей момент біля українського кордону 120 тисяч російських вояків. Ситуація дуже тривожна. Поряд з українськими кордонами все більше російської техніки. І переговори, які тривали цього тижня, ніяк не зупинили цей процес. У Вашингтоні теж кажуть, не бачать жодних ознак деескалації. Жодних. З Білого Дому лунають і слова, напад може статися будь-якої миті. І прогноз, начебто від Байдена, все може статися у лютому. Що відбувається на кордоні? Що ви бачите з супутників? Це питання журналісти постійно ставлять чиновникам Пентагону. Подробиць в оборонному відомстві США не повідомляють, кажуть, це закрита розвідувальна інформація. Але загальна ситуація така. Росія розміщує війська в Криму та вздовж українського кордону, включно із Білоруссю. Все це нарощується послідовно. Ми не думаємо, що президент Путін остаточно вирішив застосувати цей контингент проти України. Але тепер він точно має таку можливість. Що лунає неофіційно, то це прогноз, що Росія прагне серйозно збільшити біля українських територій кількість батальйонних тактичних груп. Саме вони потрібні для наступу і прориву лінії оборони. За даними аеророзвідки, зараз їх близько 60. Звісно, маючи сотні тисяч військових, артилерію, ракети, повітряні сили та всі інші супровідні підрозділи, у них є потенціал атакувати майже без попередження. Російське керівництво має багато варіантів, хоча найкращий – дипломатія.
Росія теж не приховує, що нарощує сили. Міноборони Федерації чи не щодня публікує нові відео навчань. У вівторок Москва демонструвала тренування з ракетними комплексами «Іскандер». А це вже маневри в Чорному морі і у Баренцевому у середу. Ось кадри військових кораблів у Балтійському морі в четвер. Показували російські Міноборони і винищувачі Су-35, які перекидають до Білорусі. І танки та бронетранспортери, на яких зараз тренуються у Ростові. У ЄС у відповідь доєдналися до постачання зброї Україні. Чехія зголосилася допомогти боєприпасами для важкої артилерії. Латвія, Литва та Естонія – протитанковими та зенітними ракетами. Єврокомісія – грішма. Пропонуємо новий пакет екстреної макрофінансової допомоги у розмірі 1,2 мільярди євро. Цей пакет допоможе Україні задовольнити потреби у фінансуванні через конфлікт. Єврокомісія вирішила також подвоїти свою допомогу у вигляді грантів. Це 120 мільйонів євро. Оскільки у Брюсселі вважають, що для України загрозою такого ж рівня, як війна, є небезпека заворушень через подорожчання енергоносіїв та економічну ситуацію. Риторика Москви цим часом така. Війни не хочуть, але все залежить від Заходу. А президент вже об цьому сказав. Якщо наші попитки договоритися о взаємоприємлемих принципах обеспечення безпеки в Європі не дадуть результату, тоді ми будемо приймати відповідні міри. Вони можуть бути самими різними. В європейських столицях такі сигнали сприймають, звісно, вкрай серйозно. Якщо ще минулого тижня в Брюсселі говорили про те, що війна мало ймовірна, то тепер передбачити, якими будуть наступні кроки Путіна, ніхто й не береться. Те саме говорять і перші особи США, особисто Байден. Коли його днями запитали, сказав, прогнозувати ситуацію щодо України – це все одно, що ворожити на кавові гущі. А якщо немає ясності, то і висновки. Київ і Вашингтон роблять різні. Найгучніший приклад. Репортаж телекомпанії CNN про телефонну розмову Байдена і Зеленського. Ведучий в ефірі повідомив про незгоду між політиками. Процитую, все не було добре. Наше джерело повідомило, що вони не зійшлися щодо загрози російської атаки на Україну. І це ще не все. Спецкореспондент телекомпанії, посилаючись на українського високопосадовця, взагалі повідомив сенсаційні подробиці. Президент Байден сказав своєму українському колезі, що вторгнення майже неминуче наприкінці лютого, коли ґрунт промерзне. Все це згодом спростували в обох столицях, але суть незмінна. Вашингтон у своїх оцінках загрози з боку Росії більш категоричний, Київ стриманий. Один з найкращих американських аналітиків Майкл О'Хендлан пояснює кілька моментів. Перший каже, Штати, попри всі ресурси розвідки, ніколи не були сильними у прогнозуванні дій Росії. Ми часто помиляємося, думаємо, чогось не станеться, а воно відбувається. Прогнозуємо, щось точно буде, а цього немає. Ми були здивовані, коли Путін захопив Крим у 2014-му. Здивувалися, коли Росія увійшла до Грузії у 2008-му. Розгублені, коли росіяни опинилися у Сирії у 2015-му. Але цього разу Путін дає нам попередження за тижні. Тож, може, він щось інше має на увазі? Що саме? У вашингтонського експерта теж є версія. Думаю, найвірогідніше, що Росія шантажує і Україну, і всіх нас, щоб країна відмовилася від вступу до НАТО. Цю версію частково підтверджують і нові, несподівані меседжі від американських конгресменів. Нехай Україна сама заявить, ми країна поза альянсами. Ані на боці Штатів, ані на російському. Думаю, щойно Україна це зробить, це призведе до деескалації. Чи є в цих словах правда і чого насправді хоче Москва? Багато хто сподівався, що це прояснить ще один дзвінок тижня – від Макрона Путіну. Ось що французький президент говорив до розмови. Я бачу, що відбувається посилення дестабілізації суверенних держав, які раніше входили до Радянського Союзу, і що дедалі більше застосовується гібридний російський підхід. Уже у п'ятницю після розмови Єлисейський палац повідомив, Путін сказав, що не хоче ескалації і виступає за діалог. Водночас країни ЄС це не заспокоїло. Данія доправила винищувачі до Литви і привела у бойову готовність свої військові судна. Фінляндія почала проводити екстрені навчання армійців.
Не обійшлось і без сварок. Рига звинуватила Берлін в лицемірстві через відмову постачати зброю Україні. У Берліні послухали і ще раз повторили – летального озброєння не дадуть. Та надіслали Києву шоломи і пообіцяли допомагати дипломатично. Вперше за тривалий час відбулась наживо зустріч нормандської четвірки. Ми вели переговори понад 8 годин. Не знаємо, чи з цього щось вийде. Але поки що люди говорять, вони не стріляють. Нормандська четвірка збиралась у Парижі у середу. Це була зустріч на рівні радників. Лідери ж востаннє зустрічались 2019-го. І попри всі намагання домовитися про черговий саміт на найвищому рівні не вдалося. Москва хоче спочатку ухвалення особливого статусу Донбасу. Але від нових перемов на рівні радників Кремль не відмовився вже у Берліні. Я вважаю, що це реанімація нормандського формату. Безумовно, всі сторони для себе, я думаю, зробили висновки для того, щоб прийти за два тижні вже, може, з якимись новими пропозиціями. Ми провели інвентаризацію тих розначтень і різних інтерпретацій Мінських соглашень, не секрет, що вони є. Наступна зустріч, як і ця, буде присвячена Донбасу. Ситуації на зовнішніх кордонах України нормандська четвірка не зачіпає. Проте сам факт переговорів усі сприйняли як надію на деескалацію. На думку брюссельських аналітиків, Путін своїми діями з одного боку досяг бажаного, звернув увагу усього світу на себе. З іншого забив кілька голів у власні ж ворота. Підвищив інтерес Фінляндії та Швеції до вступу до НАТО. А також змусив Альянс чітко задекларувати готовність приймати нових членів. Про це ж пише і свіжа Washington Post. Мовляв, Росія недооцінила негативні наслідки для себе. І тепер має шукати вихід. З Вашингтона та Брюсселя Дмитро Анопченко, Олена Абрамович і Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Спершу Штати, потім Велика Британія, Канада і навіть Австралія закликали своїх дипломатів та громадян покинути Україну. Вашингтон на тлі загрози вторгнення евакуював членів сімей своїх амбасадорів і закликав американців, які перебувають в Україні, їхати просто зараз. Дипвідомство навіть готове позичити їм гроші на квиток. Європейці діють не так нервово, хоча Лондон відкликає частину працівників посольства Великої Британії та членів їхніх сімей. Подібний план готує, але ще не затвердили Німеччина. Натомість Польща, Чехія і країни Балтії заявили, що евакуації не буде. Європейський Союз теж не бачить причин вивозити людей із представництва ЄС в Україні. Володимир Зеленський назвав ситуацію довкола евакуації негативним сигналом, мовляв, Україна не Титанік. Взагалі, український президент цього тижня багато говорив про війну та істерію навколо можливого вторгнення, яку останні кілька тижнів активно тиражують західні ЗМІ. На брифінгу з іноземними журналістами президент ще раз наголосив, ми не применшуємо небезпеки, але нагнітати паніку і піддаватися на провокації не варто. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. Але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка. Нам потрібна єдність нашого народу. Народ повинен бути впевнений в своїй армії, в своєму президентові. Про повномасштабну інформаційну війну і можливість повномасштабного наступу поговоримо далі з людиною, що очолює наш дипломатичний фронт. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба далі відповідатиме на мої питання. Пане міністре, дуже вдячний. Я розумію, який у вас графік, що ви знайшли час. Добрий вечір. Добре. Дивіться, що ми спостерігаємо останні, напевно, вже місяць. Ми маємо безпрецедентну допомогу наших західних партнерів. Але при тому ми спостерігаємо і за безпрецедентним нагнітанням страху, адресованим до нас, да, від тих же самих західних партнерів. Наприклад, ось останні новини, повторна рекомендація посольства США американським громадянам виїхати з України. Навіщо вони це роблять? Вони знають трохи більше чи просто дують на холодну воду? Скоріше, друге, тому що насправді в Україні є 129 дипломатичних представництв різних, і менше 10 з них
займаються зараз евакуацією членів персоналу, членів сімей персоналу посольств. То я думаю, що ця статистика говорить за себе. Вчора я говорив з міністром закордонних справ Франції. Вони залишають посольство в повному складі, і Європейським Союзом говорив, вони теж залишають. Ну, важко подумати, що у них немає повноти картини і повних розвідданих. Тому ми чесно сказали тим країнам, які почали евакуацію членів сімей посольства, що це рішення є передчасним, і для нього наразі відсутні об'єктивні умови. Не додають упевненості українцям заяви низки ЗМІ, головно закордонних, знову ж таки, про погіршення відносин між офіційним Києвом та Вашингтоном. Наскільки це відповідає дійсності? Це не відповідає дійсності, немає ніякого погіршення відносин між Україною і Вашингтоном. У нас між президентом Байденом і Зеленським, починаючи з минулого року, відбулася безпрецедентна кількість контактів. Так само розмовляю зі своїм колегою я, так само зі своїм колегою розмовляє Андрій Єрмак. У нас найбільше постачання військового обладнання і зброї за минулий рік в історії двосторонніх відносин. 650 мільйонів доларів. На таку суму Америка нас підтримала. Є відвертий, чесний діалог. І це не, він не, знаєте, не ванільний, але він дружній і рівноправний. Якісь головні підсумки переговорів цього тижня, останніх, по гарячих слідах, між паном Зеленським та Байденом і паном Зеленським і Макроном? Що можна головне виокремити? Це зараз відбувається топ-дипломатія. Тобто дипломатія найвищого рівня. І головне досягнення полягає в тому, що вона продовжується. Що і Сполучені Штати, і Франція, вони щиро шукають, що ще можна зробити для того, щоб втримати ситуацію на дипломатичному треку і знайти дипломатичне рішення. Ось це зараз головне. Їхнє не просто спостерігання за тим, що відбувається, а активне залучення. Тому що все треба зараз вирішувати через дипломатію, і саме цим займається президент і його дипломатична команда. За вашу оцінку, які результати такої топ-дипломатії ми маємо на сьогоднішній день? Загроза повномасштабного наступу, вона більш примарною стала чи більш реальною все ж таки залишається? Ну, дивіться, нам казали, що буде війна в грудні, потім в січні. Ми вже пережили січень. Промерзла, не промерзла земля. Промерзла земля, не промерзла. Вчора був мороз, сьогодні вже потеплішало. Тобто нам постійно всі ці речі вкидають, але і ми дійсно зберігаємо пильність і враховуємо кожен сценарій. Цього не треба применшувати. Але дипломатія продовжує працювати. І це головний результат, що ситуація утримується на дипломатичному рівні. Це реальне практичне досягнення в інтересах безпеки України та наших громадян. І ще якої допомоги і фінансової, і військової чекаємо передовсім зі Сполучених Штатів Америки, а також від інших наших закордонних партнерів? У нас ми дійсно отримуємо вже десятки тонн. Так, військової техніки. Більше буде ще? Буде ще більше від різних країн, в тому числі від тих, які вже надали. Я доручив посольствам України зосередитися на цьому питанні і шукати в буквальному сенсі зброю, військове обладнання і все, що потрібно Збройним силам України, і тягнути це в нашу державу для зміцнення нашої обороноздатності. І буде ще один напрям роботи. Він уже запустився, але буде ще більше. Це підтримка партнерів для утримання фінансової та економічної стабільності, тому що будемо відверті, що ці всі погрози війною вдарили. Про економічний вплив ми ще сьогодні будемо вдарили по економіці цієї істерії. І партнери підставляють нам плече. Партнери вже підставляють нам плече. Європейський Союз виділив 1 200 000 000 000 євро макрофінансової допомоги. Канада виділила кредитну лінію. Сполучені Штати Америки також планують. Я був зараз в Данії, говорив про це. Тому це другий напрям допомоги, який відбуватиметься. Давайте ще трохи про топ-дипломатію. Хто готовий долучитися ще до цього топ-клубу захисників України, якщо можна сказати. Які зустрічі нас чекають найближчим часом ще? Візити, зустрічі, перемовини, все нам цікаво. Дивіться, ми з самого початку будували дипломатію таким чином, щоб її центр завжди був в Києві. І таку побудували те, що ми називаємо мережева дипломатія, коли всі спілкуються з росіянами, але ми знаємо, що вони говорять їм і що росіяни говорять у відповідь. Тобто ми в центрі подій. І наступні два тижні яскраво це продемонструють. Лише наступного тижня у нас буде три прем'єр-міністри різних країн в один день в Києві. Через тиждень у нас буде це які?
Це буде прем'єр-міністр Великої Британії, Нідерландів, Польщі. І потім, через тиждень, відбудеться візит моїх колег, міністрів закордонних справ Франції та Німеччини. Вони відвідають Донбас, до речі, те, що я з самого початку закликав всіх робити, їхати, дивитися на власні очі, що таке війна, що таке людські проблеми, з якими люди там стикаються в зоні конфлікту. І буде багато телефонних розмов, онлайн участі в різних заходах. Тобто у нас буде надзвичайно насичений дипломатичний два тижні. Чи можемо ми вже говорити про так звану розморозку роботи Нормандської четвірки? Із огляду цих візитів і останньої зустрічі з паном Єрмаком. Дійсно, Нормандська четвірка розморозилася. Треба відзначити лідерство Франції в цьому процесі. Вони дійсно доклали зусиль для того, щоб в Парижі зібрати 4 радників лідерів нормандського формату. Це була непроста, дуже довга розмова. Нас там представляв Андрій Єрмак, і він тримався жорсткої лінії, захищав національні інтереси дуже ефективно. Головний результат, що вони домовилися зустрітися знову за 2 тижні. Відносини України і Німеччини. Останнє питання, не можу про це не запитати. Наскільки вони можуть погіршитися на тлі, фактично, підігравання, я говорю від себе, Російської Федерації і з цієї історії, наприклад, з допомогою у вигляді касок? Позицію Німеччини найкраще оцінить український народ. Ми, як дипломати, безумовно, працюємо над тим, щоб знаходити рішення і щоб ці відносини розвивалися. Але зараз, дійсно, попри багато корисних, добрих справ, які Німеччина зробила для України, є декілька таких показових тем, в тому числі це постачання зброї, це ставлення Німеччини до Північного потоку-2, до санкцій щодо Росії, за якими народ України і буде, власне, давати свою оцінку, наскільки дружньою є Німеччина для нашої держави. Дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час, і дякую за ту титанічну працю, яку ви зараз робите. Вже не перший рік, але зараз у вас загострення в цій роботі. На все добре. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, відповідав на мої питання. Дякую, пане Дмитре. Про безпрецедентну допомогу військовою технікою Україні ми ще поговоримо з вами трохи згодом. Покажемо і детально розкажемо, що нам прислали, які переваги на полі бою дає таке устаткування. Ірина Баглай підготувала дуже цікавий матеріал. А ще будемо говорити про таке. Верховна Рада на карантині. Які закони встигли ухвалити депутати перед самоізоляцією? Навіщо стали на захист бджіл? І чому двічі за тиждень у парламент приїжджав міністр оборони? Не кажи ФОП, поки не проголосуєш. Як виступ підприємців переріс у бійки з поліцією, кримінальні провадження та евакуацію депутатів? Чого вимагають ФОПівці і чому відмовляються розійтися? Підтримка є, ліків нема. Скільки людей вже витратили ковідну 1000 в аптеці? Що робити тим, у кого немає дії? І коли грошима за вакцинацію можна буде платити за комірне? Корови невинні. Чому з українських базарів зникає домашня молочна продукція? І які унікальні сорти сиру виробляють закарпатські селяни? Напад хитрощів чи ковідне загострення? Парламент цього тижня, м'яко кажучи, здивував. Після 1,5-місячної відпустки, 2 наступні тижня вирішив ще й покарантинити. Причина клінічна. Нарахували в Раді багато хворих. Опозиція в коронавірусну версію не вірить і звинуватила монобільшість в усіх політичних гріхах. Ті ж у відповідь взялися рятувати бджіл, провалили кілька голосувань і двічі заслухали міністра оборони. Доволі млявий старт року, як на мене. Перцю початку сезону додали хіба ФОПівці, які депутатів до евакуації довели. Яна Танчак про карантинний старт політичного сезону. Цей останній тиждень 6-ї сесії парламенту мене, чесно кажучи, здивував. Я, як і мої колеги, очікували, що він буде дуже насиченим, бо ж і наші кордони в небезпеці, і ковід наступає, і долар росте. Та й тарифи не тішать. Але жодне з цих питань в будь-якому вигляді не включено в порядок денний чергової сесії. Включені якісь друго-третєрядні питання. І одне з таких третєрядних питань – бджоли. Вони загули у напівпорожній залі.
Наталі у четвер. Депутати взялися захищати їх від знищення. А знищення їм загрожує через безконтрольне завезення на територію України гібридних, іноземних, чужорідних порід бджіл. Скажіть, люди добрі, ну залиште в покої бджіл. Вони до нас жили мільйони років і, сподіваюсь, після цього будуть жити. За ці документи голоси збирали немов нектар, але ухвалити не змогли. Відправили на доопрацювання. Такої битви за бджіл Верховна Рада ще не знала. І ця битва за бджіл виглядає дуже дивно, а тим більше у такий тиждень. Вівторок – перший робочий день після рекордно довгих зимових канікул. Київ у заторах, урядовий квартал – у протестах. Під парламент вийшли фопівці, яких із січня зобов'язали встановити касові апарати. Підприємці ще до Нового року оббивали пороги Верховної Ради, а зараз все виглядало драматичніше – із проривом кордону силовиків, травмованими, заарештованими та евакуацією депутатів. Они борются за свой бизнес, потому что абсолютно понятная математика. Если человеку, у которого небольшой доход, надо купить кассовый аппарат за 20 тысяч гривен, нанять на работу бухгалтера, то, естественно, с небольшим доходом он себе это позволить не может. І зрештою депутати таки пішли на поступки фопівцям. Якщо ти встановив РРО до кінця лютого, то у 22-му році твій штраф, навіть якщо ти помилишся, чи ти допустиш якесь порушення, навіть умисне, буде становити 10% від встановленого закону. Цього тижня зібрати голоси було фактично неможливо. То система давала збій, не спрацьовували кнопки за звільнення голови Держмайна Дмитра Сенниченка. То зала була напівпорожньою, бо парламентарі масово похворіли на ковід. Тож монобільшість запропонувала змінити робочий графік. Наступний тиждень мав бути пленарним, але його вирішили скасувати. Натомість обіцяють працювати у комітетах через Zoom. Трудоголіків, я вас попереджаю, якщо ще одну тиждень ми просидимо в закритому залі, то можливо так, що через тиждень, коли дійсно потрібно буде зібрати і приймати важливі закони, нас нікому взагалі буде приймати. Ну в такий момент не можна кидати державу без парламенту. Фактично держава як така, як обезголовлена. Всі парламенти світу нас обговорюють, крім власного. А власний парламент не може спромогтись прийняти на якісь абсолютно зрозумілі речі. Під куполом депутати таки зберуться. Ненадовго, у вівторок, аби відкрити сьому сесію. А ще мають розглянути відміну штрафів для фопівців, виділити майже 3 мільярди гривень на тероборону і думатимуть, як зупинити чергову хвилю коронавірусу. Надважливі питання саме безпекові. Двічі за тиждень нардепи викликали міністра оборони Олексія Резнікова. Спершу розмова була за зачиненими дверима, а вже за кілька днів він звітував із трибуни. Росія стягнула на 300 танків більше, ніж навесні. Але кількість сучасних протитанкових засобів, які сьогодні є у наших військових, це і «Стугна», і «Корсар», і «Джевелін», і «Енлав» на порядок більше, ніж кількість потенційних мішеней. Збройні сили України повністю готові до відсічі ворогу. Український народ може бути впевнений у своїй армії. У питанні безпеки депутати на дивовижу єдині. І в монобільшості, і в опозиції закликали українців не панікувати і не збирати тривожної валізки. Яна Танчак, Володимир Дєдов, Василь Мінавщуков, Максим Чеблін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». То ковід чи ні вигнав депутатів на ще одні канікули? З цього питання почнемо розмову з нардепом від «Слуг народу» Лесою Забаранною. Вітаю вас, пані Лесю. Доброго вечора. Та економічною експерткою Тетяною Острікою. І вам дуже радий вас бачити, пані Тетяно. Добре пані Лесю, тому чому ж все ж таки депутати вирішили не працювати два тижні? Чесно скажу, ковідну версію не вірить майже ніхто. В кулуарах говорять про дві можливі версії. Це те, що ви налякались фопівців, і друга, що в монобільшості зараз дуже бракує голосів.
Ну, ви знаєте, дійсно мушу констатувати, що, на жаль, все ж таки, хоча і не вірять, ковідна версія є абсолютно реальною. Можу вам сказати, що не лише депутати хворіють, працівники секретаріатів, апарату. Зокрема, можу відзвітувати про свій комітет. У мене в комітеті з питань бюджету, який є вкрай важливий, особливо зараз, тому що всі законопроекти проходять через цей комітет. Ми маємо захворюваність в апараті більше 60%. Тобто навіть мова йде не про нардепів. І, відповідно, народні депутати з комітету теж у нас третина дійсно з підтвердженим діагнозом. Ви чітко знаєте, не конкретно ви, кожен із 450 депутатів Верховної Ради, він чітко знає, що він має бути у межах доступності, там, годинною, буквально, двогодинною від парламенту. Ми живемо в часи, коли нас лякають повноцінним наступом на Україну. Так, звичайно. Чи це будуть закордонні виборчі округи? Ні, це не будуть закордонні виборчі округи. Однозначно, свідомо підходять депутати до цього питання. І дійсно, по максимуму відвідували. Хочу сказати, що навіть якщо ми подивимось динаміку кількості людей, які були в залі з вівторка по п'ятницю, ми можемо відслідковувати, щоденно ми констатували плюс 5-10 захворювань. Але в той же час дуже велика кількість, не дивлячись на те, що хворіє, включається через Zoom. Зрозуміло. Пані Тетяно, одна починає Верховна Рада цей політичний сезон з кризи ФОПівської. Ви можете поради дати народним обранцям? І як економіст, ви знаний економічний експерт, і як політик, ви депутат минулого скликання. Що робити? Як виходити з цієї кризи? Насправді, для того, щоб зрозуміти, що робити, щоб погасити ці протести і піти на зустріч людям, тим більше в такий складний час, і економічний, і пандемічний, треба проаналізувати причини. Адже на початку цієї тотальної фіскалізації бізнес і податкові органи зіткнулися з великою кількістю неврегульованих питань. Перше, це, так би мовити, програмні питання. Тобто ініціатори фіскалізації касових апаратів говорили, що якщо у вас немає коштів купити стаціонарний термінал, ви можете завантажити спеціальне програмне забезпечення. І ми вже почули на початку січня, що сервери податкової давали збій. І насправді люди чого бояться? Штраф, якщо ти не виб'єш чек за те, що програмний збій, штраф 100% вартості товару. Людина не без вини буде винуватою. Закон це питання не врегульовує. Так само закон не врегульовує питання, наприклад, коли розрахунки йдуть через Приват24, Ощад24, Лікпей і так далі. Це все віддано на відкуп роз'яснень податковим органам. А це означає, враховуючи те, що їхні позиції часто змінюються. Це відчиняє віконце корупції. Абсолютно. І люди бояться. І широко відчиняє. І вони говорять, що, будь ласка, вирішіть ці всі питання в законі. І тепер найголовніше. В усіх країнах, коли вводиться фіскалізація, завжди влада йде на певні заохочувальні заходи. Не штрафами карає, як у нас це відбулося, 100% вартості товару за перше порушення. Наприклад, якщо я продала вам якісь джинси за 1000 гривень і не видала чек, мене оштрафують на 1000 гривень. Да? В усіх країнах було так. Наприклад, в Болгарії компенсували частину вартості апарату. Або там в Португалії проводили лотереї серед тих, хто встановив апарат. Тобто заохочення. І що тепер треба робити? Тепер треба штрафи повністю прибрати на цей рік, проводити роз'яснювальну роботу і проводити заохочувальні заходи. Навіть, можливо, якісь лотереї і, наприклад, через Дію навіть щось виплачувати тим, хто виграє, хто встановив апарат. Пані Леся, ну це поради. А ви ж, напевно, вже якийсь алгоритм дій виробили у монобільшості. Як пригасити цей негатив від ФОПів? Звичайно. Ну, найперше, що хотіла б зауважити, що дійсно питання і прийняття закону, який стосувався врегулювання цих питань, було, власне кажучи, більше року тому. І даний рік для відстрочення був достатній для того, щоб адаптуватися до цих вимог і знову ж таки перейти на них. Я хочу констатувати факт, я представляю мажоритарний округ, і ми дуже багато мали розмов з малим і середнім бізнесом. Питань і проблем в тих, хто дійсно був зацікавлений встановити, не виникло. Більш того, на сьогоднішній день 331 тисяча фізичних осіб-підприємців встановили і користуються. Пані Тетяна зауважила щодо закордонної практики. Але давайте візьмемо приклад не Болгарії, візьмемо приклад Сполучених Штатів, Канади. То, зокрема, там
умовно кажучи, відповідальність за порушення податкової дисципліни в певних штатах є надзвичайно високою. І там іде мова не просто відсоткове, а значно ще вище покарання. Погоджуюсь, це доволі таки суворий інструмент сьогодні, але в той же час, якщо ми хочемо врешті-решт жити цивілізовано, ми маємо робити економіку максимально прозорою. І, зокрема, коли ти дійсно звітуєш, коли ти дійсно показуєш результати своєї діяльності, це є крок до тої Європи. Я не зовсім зрозумів, все ж таки поблажки будуть чи не буде поблажок? Зараз, по-перше, те, що зазначив пан Гетьманцев, ми дійсно в черзі законопроект, який дає відстрочку штрафу до 1 лютого, і відповідним чином, враховуючи ті збої, але ті збої, які є в технічній системі на початку січня, вони вже усунуті. І тому сьогодні нічого не заважає працювати прозоро і відповідно декларувати свої. Це суттєві поступки чи ні, пані? Ну, звичайно. Дивіться, 1 лютого. Післязавтра рада закрита, відповідно, підприємці кинуті на призволяще. Сьогодні закон не містить жодної норми, яка би звільняла підприємця від відповідальності, якщо відбувається невидача чеку через збої в системі програмного забезпечення або на сервері податкової. І ще я думаю, що у людей є відчуття великої такої, знаєте, соціальної несправедливості. У нас в такий складний час, не так, як в Америці і не тоді, коли вводилася в Європі, а саме в цей складний час, ввелись такі додаткові і майнові, і адміністративні обтяження для підприємців. При тому рівень податкових органів і їх корумпованості залишає бажати кращого. І тому саме влада мала би піти на поступки і прибрати штрафи не 1 лютого, який післязавтра, а Рада не прийняла цей закон і пішла на канікули, а прибрати штрафи як мінімум на рік і людей заохочувати. Уже ж на рік було, і наразі все з'ясовано з технічних питань. І ви знаєте, знову ж таки, для того, щоб суспільство жило, штрафи прибирали, ви на рік відтерміновували запровадження касових апаратів. І останні півроку 2021 року все ж таки свідчить про певне очищення системи за рахунок того, що як мінімум 10 разів ми переглядали бюджет саме за рахунок збільшення надходжень. Тому говорити про те, що все так погано не можна, треба ставати на цивілізований шлях. Тенденціями починається цей рік, на жаль, то, напевно, вам доведеться його переглядати в сторону все ж таки зменшення. Я дякую вам за цю розмову. Хотів запитати про зростання цін, як довго вони ще будуть скакати нагору, і курс долара, що з ним буде далі. Не встигли, але глядачам обіцяю, що це питання я задам у другій частині подробиць тижня економічному експерту Олегу Устенко. Тож дочекайтеся. Поговоримо ще, до речі, про молочну кризу, яка вже на порозі. Чому з українських базарів зникає домашня молочна продукція? Та чи варто переберегти ковідну тисячу для оплати комуналки? Ці та інші теми попереду у подробицях тижня після реклами. Підтримка є, ліків нема. Скільки людей вже витратили ковідну тисячу в аптеці? Що робити тим, у кого немає дії? І коли грошима за вакцинацію можна буде платити за комірне? Погрози Лукашенка. Чому білоруський диктатор хоче стягнути до рубежу з Україною військовий контингент? І яку відповідь готують наші прикордонники? Корови невинні. Чому з українських базарів зникає домашня молочна продукція? І які унікальні сорти сиру виробляють закарпатські селяни? Боже, бережи королеву! Як у Великій Британії готуються до платинового ювілею правління Єлизавети ІІ? Чи приїде на свято скандальний принц Гаррі? Та які мемуари про принцесу Діану можуть викликати новий переполох у Букінгемському палаці? Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Україна запросила у Заходу великомасштабне постачання зброї для захисту від можливого нападу Росії. Зверталася і до Німеччини, та Берлін Києву у зброї відмовив. Натомість надійшле 5 тисяч шоломів. Нових чи старих не уточнюють. Але такий щедрий подарунок спричинив резонанс і лавину критики. Та хай там як, але Україна вже отримує зброю тоннами. Цього тижня ми прийняли четвертий літак із американським вантажем. До того військове озброєння нам надіслали британці. Що саме дають? Наш воєнкор Ірина Баглай готова вам розказати і показати. Допомога, яка вимірюється десятками тонн.
та ефективністю на полі бою. Це підвищення боєздатності Збройних сил, їх обороноспроможність. Чи здатна зброя зупинити ворога ще до його можливого вторгнення? Вони не сильно горять желанням садитися за рычаги танків, тому що знають, що у українців є таке вооружение, яке може їх зжечь. Географія військової підтримки України на мапі світу ширша. Якщо Штати давно дають нам зброю, то зараз активно підключилась Великобританія і далі більше. Хто чим може? Боєприпасами, вертольотами, медичним устаткуванням, військовим оснащенням. Та головний засіб впливу – це, звісно, летальне озброєння. Бо саме воно в руках українського солдата може вгамувати запал противника ще до першої атаки. То що саме нам дали? Протитанковий ракетний комплекс НЛОУ одноразового використання. Вага до 13 кілограмів, дальність пострілу до 800 метрів, мінімальна 20. Ціль – броньована техніка. Пробиває захист завтовшки пів метра. Вистрелив – забув. Це умовна назва гранатометів від британців. Знімаю приціл, витягую цю сошку, для, ну, щоб зручніше було. Ось, знімаю з транспортування, запобіжник для транспортування. Зажимаю улавлювач цілі, чекаю близько 3-6 секунд і роблю спуск. Зброя сучасна і проста, гарантує майже 100% ураження, а для опанування достатньо менше тижня, доведено українськими військовими. Лише демонстрація її можливостей може відбити бажання ворога сідати у танк, бо башту панцерника зносить, навіть якщо його замаскували в укритті. Ще один вагомий плюс – безпека для стрільця. Натиснувши пуск, він може одразу ховатися, а той взагалі виходити з бліндажа, бо постріл автоматично влучає в ціль. Дебальцеве, Авдіївська промзона і нарешті Донецький аеропорт – це ті бої, які могли б закінчитися інакше, якби в українців була НЛОУ в руках. Упевнений військовий експерт Влад Волошин. За цю війну це саме, скажімо так, великі були танкові сраження. То есть, если бы у защитников ДАПа было подобное оружие, я думаю, что ДАП бы держался подольше, и, может быть, мы его даже бы не сдали. «Джевелін» – переносний протитанковий ракетний комплекс. Вага трохи більше, як 20 кілограмів. Дальність пострілу – до 4 кілометрів. Ціль – бронетехніка, авіація, вертольоти, безпілотники на малій висоті. Вони майже вдвічі важчі і вдвічі дорожчі, але їх називають убивцями танків. Та й «Джевелін» – установка, яку можна перезарядити. І з того ж класу. Вистрелив – забув, бо ракета самонаведеться і ураження не уникнути. Були б тільки ракети. І нині йдеться вже про сотні снарядів. Арсенал готові поповнювати не лише Штати, а й Естонія. Реактивний одноразовий гранатомет BDM. Вага 7 кілограмів. Довжина – метр. Дальність пострілу – до кілометра. Ціль – бункер. Ці гранатомети – одні з найлегших. На озброєнні армії США, Лівану, а тепер і України. Аналог вогнемета, бо не тільки пробиває ціль, фортифікаційне укриття, а й випалює все всередині. Розрахований на знищення піхоти. Вони надали засоби першої необхідності. «Стінгер» – переносний зенітно-ракетний комплекс. Вага 15 кілограмів. Дальність пострілу більш як 4 кілометри, на висоті 3,5. Ціль – вертольоти, літаки, безпілотні літальні апарати. Від оборони на суходолі до оборони у повітрі. «Стінгери» – довгоочікувані комплекси, які обіцяють Україні Штати та країни Балтії. Зброя, яка прославилася в Афганській війні. Якщо є «Стінгер», то можна не боятися ударів з повітря. Коли у душманів з'явилися «Стінгери», війна корінним образом змінила свій хід. І Радянський Союз почав нести дуже великі втрати, тому що фактично відмовились від підтримки з повітря. Літаки-союзники з військовою допомогою проклали повітряну стежку. І у разі вторгнення Росії вони зможуть оперативно доставити нові партії. Але чи урізноманітнять арсенал зброї? Ленд-ліз, згадка про нього у стінах Конгресу США неабияк надихнула військових, бо це карт-бланш на поставку будь-якої зброї у будь-якій кількості. І асоціюється з часів Другої світової війни і з перемогою. Це вікно можливості. Нам буде надано весь спектр озброєнь. Від патрона до літака. Розумієте, оце ленд-ліз. Ірина Багле, Василь Мінавщиков, подробиці тижня, телеканал «Інтер».
Без паніки. Це, без перебільшення, можна назвати девізом, із яким наші армійці зараз воюють на передовій. На фронті кажуть, ситуація зараз нічим не відрізняється від ситуації рік чи два тому. Небезпека була і є. Тільки зараз більше інформаційних атак. Як ворог сіє паніку на непідконтрольних територіях? І як намагається залякати людей на українському боці? Руслан Сміщук розкаже про ситуацію на двох фронтах – військовому та медійному. Луганська область, північний фланг Світлодарської дуги. Виступи оборони, що ніби вклинюється в непідконтрольну територію. В цих суворих і засніжених степах відбувся резонансний інцидент. Тут вояки помітили ворожих піхотинців, які шукали проходи в смузі оборонних загороджень. Побачивши двох людей, він відкрив попереджувальний вогонь по ним, і вони почали рухатися назад. В той час підняли БПЛА наше, подивитися, що там. Під час обльоту замітили, що там лежить предмет, ну, схожий на бронежилет. Ось цей бронежилет російського виробництва із металевими пластинами, броня старого зразка. Схоже, що попереджувальний вогонь виявився ефективним. Одного поранили, і для того, щоб вони не загинули всі, скоріш всього, вони забрали свого або 200-го на той час, або 300-го. Нести в бронежилеті тяжко, бронежилет просто скинули. Як виявилося пізніше, армійці справді поранили одного із ворогів. Це одразу викликало неабияку реакцію на пропагандистських ресурсах. Спочатку пішли повідомлення про ніби захоплення армійцями одного із опорників супротивника. Але потім версія змінилася. Бойовики відкрили вогонь із СПГ крупнокаліберних пулеметів в направлінні населеного пункту Веселогоровка. С прискорбием сообщаем, что в результате агрессии украинских боевиков, выполняя свой долг по защите республики, погиб наш военнослужащий. Противник осуществил провокационный обстрел по нашим позициям, получил соизмеримый ответ, понес потери и теперь сочиняет истории про мифические ДРГ. Звісно ж, про покинуту під позиціями армійців амуніцію пропагандисти мовчать. Крупнокаліберні кулемети, 12-7 ДШК, ну і гранатомети відповідно всіх систем, як автоматичні, так і ствольні. На жаль, не всі бої закінчуються вдало. Щонайменше троє армійців зазнали поранень. На початку тижня ситуація на фронті раптово загострилась. Понад 10 ворожих обстрілів, 8 із заборонених калібрів. Військовослужбовець отримав осколкове поранення, після чого одразу пішла доповідь мені. Його зразу відправили на точку евакуації, куди вже приїхала якраз машина для евакуації. Йому надали першу домедичну допомогу своїми силами. Після чого його забрали вже на госпіталь. З ним все в порядку, буде жити. Це позиції під Попасною. Їх ворог потужно накривав артилерію та мінометами. Побиті осколками дерева, посічені укриття. Вояки розповідають, усе починалося із провокуючих кулеметних черг. Далі калібри почали збільшуватися. Під кінець обстрілу 120 міни. Потім ситуація стабілізувалася на передовій. А от в інформаційному полі навпаки. І головними мішенями стають не вояки, а прості люди. Окупанти залякують підконтрольне населення. Розробка плану наступальної операції в Донбасі ведеться в Генштабі ВСУ під руководством американських совєтників. Таке заявлення зробили в народній міліції. Ось такі повідомлення щодня десятками вливають у вуха і голову людей. А ще активно розганяють у соцмережах. От один із прикладів, як накручують паніку. І якщо підконтрольне їм населення окупанти залякують заради більшої керованості, то українське суспільство з інших причин. Паніка – це дійсно одна із задач, тому що паніка впливає в тому числі на економіку, оскільки ринки дуже чутливі до будь-яких панічних настроїв. Це перше. Друге – це дестабілізує ситуацію в суспільстві. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр цей тиждень працювала тут, на передньому краю. Каже, саме паніка – головний дестабілізатор. Хоча ситуація на українських кордонах незмінна. Тих угрупувань військ, які сконцентровані довкола кордону, недостатньо для того, щоб здійснювати повномасштабний наступ. Ну, це перше, що потрібно зрозуміти. По-друге, для здійснення наступу потрібні ударні групи. На сьогодні ми не фіксуємо створення цих груп. А збройні сили на сьогодні готові до будь-якого сценарію, і ми на сьогодні готові давати відсіч.
Тож зараз головна зброя українця – холодна голова та віра в себе та армію. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Не завадить українцям зараз і віра у вітчизняну економіку. Як правильно зазначила у сюжеті заступниця міністра оборони Ганна Маляр, паніка сильно на неї впливає. Скільки вже ми з вами втратили від цієї хвилі тривоги і скільки ще можемо втратити, запитаю у радника президента України з економічних питань. До нас приєднується Олег Устенко. Пане Олеже, я вас вітаю, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. Пане Олеже, всі ми бачимо, як просідає гривня і ростуть цінники в магазинах. Але чи можна все це списувати лише на інформаційну війну, що триває проти України? Чи є ще якісь об'єктивні чинники? О, є, в принципі, багато чинників, які впливають на внутрішню економічну ситуацію. Але якщо ви запитаєте мене, яким чином їх я б ранжував, я б сказав би, що дійсно все, що стосується інформаційного простору, а ми живемо з вами в новому медійному просторі, і не тільки у нас в Україні, а й навколо нас, який складається, то він перший, який впливає зараз на ситуацію. Ми дуже чітко це відчули, скажімо, і ситуацію з курсом, і ситуацію щодо інвесторів, і ситуацію щодо багатьох інших економічних питань. І вже друге питання – це другорядні в даному випадку, але вони теж існують. І це, наприклад, все, що стосується інфляції, це все ж таки, я б говорив би, в плані так званої імпортованої інфляції. Тобто іде збільшення цін, особливо по продовольчій групі в світі, і Україна є відкритою ринковою економікою, тому удар, який до нас приходить, він приходить, в принципі, і світової економіки. А якщо, в принципі, говорити з приводу фундаментальних, базових причин, то вони стійкі, вони нормальні. І стосовно, скажімо, і курсу, і якби не інформаційні атаки, які відбуваються постійно у нас тут в Україні і за межами країни, ми бачили з вами зовсім іншу динаміку. Ми бачили, зрозуміло, так. Дякую. Тут виникає логічне питання, як нормально нам на це реагувати, на оці нормальні чинники? Як мають зараз поводитись українці, аби не поглиблювати економічну кризу? Можливо, не варто скуповувати валюту, так, або запасатися харчами на місяці. Що? Як себе вести? Ну, якщо хто-небудь хотів би допомогти нашим торгівельним мережам і виробникам продовольчих товарів, то правильна позиція – бігти в магазини і купляти продукцію. Але це ненормально з точки зору нормальної родини, тому точно я б це не радив би робити. Що стосується курсу, то можна дуже сильно програти на курсі, якщо ситуація і безумовно вона зміниться на краще, але коли вона зміниться на краще, відбудеться моментально некоригування курсу. І це означає, що просто той, хто скупив долари або євро на великих позначках, автоматично програють. І я думаю, що це точно неправильний був шаг. Але той, хто хоче ризикувати і хоче щекотати собі, лускотати собі нерви, то, будь ласка, це правильний шлях в нікуди. Що стосується взагалі економічної ситуації, я б сказав би так. Динаміка негативна. Ми витратили з вами 1,5 мільярда доларів з наших золотовалютних резервів з початку року. Я б не драматизував, бо я бачив часи багато гірші. Я пам'ятаю 2008-2009 рік, я пам'ятаю 2014 рік, і в той період часу те, що є таким принциповим для України, це коли попит від населення на валюту перевищує продаж валюти десь 1,5 мільярда доларів. То, що ми зараз бачимо, взагалі від всіх, і населення тут точно незначний гравець. Тому я вважаю, що і як такої там суттєвої паніки немає. Те, що ми бачимо по облігаціям внутрішньої державної позики, ми чітко відслідковуємо, що це в багатьох випадках іноземці, які просто виходять з наших облігацій внутрішньої державної позики, багато, і не тому, що їм вже надоїло. Багато вже вивели, до речі. Що стосується ОВДП, це плановий викуп, який відбувається Міністерством фінансів. Частина з того, що купляється, виводиться. Сказати, що це ми говоримо з вами там про десятки мільярдів доларів в дні. Ви бачите, що наші золотовалютні резерви продовжують бути достатньо вагомими. До речі, що стосується золотовалютних резервів, треба розуміти, що країна будь-яка, не лише Україна, буде знаходитися в зоні ризику, якщо резерви менші, ніж 3 місяці покриття імпорту. В нас 4 місяці покриття імпорту. Тобто на 30% сейчас більше.
Час такого запасного часу у нас є. Я дякую вам за ці відповіді. Олег Устенко, радник економічний президента України, відповідав на мої питання. Коротко, поради від нього – не панікувати, гречку та валюту не консервувати. Але не можна списувати на війну всі економічні негаразди. Про це заявляють і в опозиції. Послухайте її лідера Юрія Бойка. Падение гривны – это следствие двух вещей. Первое – это вот этот военный психоз, который раскочегарили в стране, и угрозы, там, что вот-вот нападут. А второе – это слабое состояние экономики, потому что с такими энергоносителями, остановкой предприятий, их снижением выпуска, конечно, идет давление на гривну, поскольку экономика не справляется. А как их устранить? Во-первых, прекратить панику, идти мирным путем, минскими соглашениями. А второе – это заниматься рабочими местами и заключить прямые договоры на поставку газа. Смена бюджета, увеличение социальных выплат – это то, что ждут люди. Потому что когда 8 лет подряд на рождение детей выписывается одна и та же сумма – 40 тысяч гривен, и за 8 лет эти деньги превратились в мизер, это не поддержка, это издевательство. Вот наша задача – повернуть бюджет лицом к людям. И вот на этом будем настаивать, и это ключевое, что мы будем требовать в этом созыве. Я позитивно оцениваю сам факт встречи, потому что это давно надо было сделать. И самое главное теперь, чтобы те договоренности, которые описаны Минским протоколом, они были реализованы, чтобы наступил мир, чтобы было конкретное решение вот, военного конфликта политическим путем. На вирішення конфлікту дуже сподіваються прості люди і в Україні, і в Росії, і Білорусі. Бо, за даними західних розвідок, Федерація може здійснити наступ і з білоруської території. Наш Ігор Левинок поїхав у прикордонне село на межі трьох держав. Що про потенційну небезпеку говорять люди там? І як несуть службу прикордонники? Подивіться в його репортажі. Перші, хто зіткнувся з агресією, це прикордонники. Як це так, брат на брата йти війною? Тільки дурак, мабуть, хоче йти воювати. Це глупо і в сучасному світі це, як мені здається, недопустимо. Це українське село Саньківка. Воно розташоване на перетині кордонів трьох країн – України, Росії та Білорусі. У центрі села тут навіть дороги розходяться. Ось ця, приміром, веде до Росії, а ця – до Білорусі. Про дружбу народів тут нагадує навіть ось ця автобусна зупинка. Колись їх називали «три сестри» – Україна, Росія та Білорусь. Нині у Сеньківці не набереться й сотні жителів, хоча колись тут було велелюдно. На вулиці у центрі села ані душі. Хвіртки осель зачинені, магазини вже після обіду закриті. Лише за годину зустрічаємо першого перехожого. Олексій бідкається, мовляв, як такий розбрат між країнами міг статися? А там з іншої сторони, кілометрів 10 розгранниці, вже стоять танки російські. А якщо скажуть йти захищати Україну? Пойду. Ви підете? Пойду. А були ж часи, каже Олексій, коли в Сеньківці збиралися тисячі людей із трьох країн. Влаштовували фестиваль дружби народів. Білоруси, росіяни і наші збиралися. 4 дні гуляли. Во ім'я нашої дружби, во ім'я того, що ми будемо місці. Щороку цей фестиваль відбувався у День молоді. Помпезно. Востаннє його влаштували 2013-го. Потому дружба народів тріснула. Росія анексувала український Крим і почалася війна на Донбасі. Пункт пропуску Сеньківка. Ось таке нині на вигляд те місце, де колись представники трьох народів клялися в дружбі. Уздовж держмежі натягнутий колючий дріт, посилені прикордонні наряди і тільки розмов про можливу велику війну. Та що ж, будемо ставати тоді. Куди? Воювати, захищати Україну, що ж.
Пункт пропуску майже щодня відвідує купа іноземних журналістів. Кажуть, стурбовані такою перспективою, бо війна у центрі Європи може відгукнутися усім. Іспанія має принцип неподільності своєї території. Ми в Каталонії із цим принципом не зовсім згодні, але й каталонці, і іспанці поважають демократичні засади, за якими не можна зайняти якусь територію проти волі її населення. Тому ми сприймаємо поведінку Росії як агресію, і вона має бути покарана. Ескалацією навколо України переймаються і в далекій Австралії. Австралія дуже далеко від України, але коли президент Сполучених Штатів робить заяви, що ми на порозі однієї з найбільших воєн в історії, то, звісно, це нас турбує. Австралійці небагато знають про Україну, та після збитого Боїнга увага до України підвищилася. У вас живе 14 тисяч австралійців, яким рекомендують покинути Україну. Нагнітання турбує усіх, та прикордонники кажуть, на їх роботі воно не позначилося. На торгівлю і взаємини між країнами тепер більше впливає ковід. У посиленому режимі вони служать із 2015 року. Відтоді ніщо не змінилося. Хіба укріплень побільшало, але їх споруджують за планом. Вояки готові до всього. У структурі Державної прикордонної служби є спеціальні підрозділи, бойові резерви. Тому у разі будь-якої конфліктної ситуації на державному кордоні або її загострення, дані підрозділи прибувають до нас на посилення. Сергій, водій фури з Чернігівщини, прямує до Санкт-Петербурга, везе гранітну плитку, яку замовили росіяни. Там, як би сказати, насчет цієї війни речі як би нету. І люди слухають телевізор і собі накручують. Вадим із Москви повертається додому. На Черкащину відвіз дружину із донькою на гостини до бабусі і дідуся. Вони звідти родом. Каже, жодних пересторог і страхів немає. Ніяких, як по мені, предпосилок, нічого такого немає. Тільки дурак, мабуть, хоче йти воювати. І це глупо. І в сучасному світі це, як мені кажеться, недопустимо. Пункт перепуску Нові Яриловичі. Українсько-білоруський кордон. Щоправда, сябри у розмові небагатослівні. Щоб на Білорусь не прийшло, то якщо скажу щось, батько мене арестує. Різний менталітет, але я не представляю, як там один чоловік може там брат воювати з другим братом. Тому от ми з супругою теж от їдемо, обговорюємо це, але вважаємо, що все треба вирішувати мирно. Тема війни у Нових Яриловичах не сходить із вуст тутешніх бабусь. Навіть зростання цін їх уже не так хвилює. Як усі захищаються, такими будемо. Жалко тільки дітей, що дітей позабирають усіх. А в мене 4 сини. А в селі Синьківка ми зустрічаємо пана Миколу. Йому 66, самотній пенсіонер, так би мовити, сільський політичний експерт. Да, Росія, да, а вона теж лізе. Мало, до вас землі скільки? Господі, мало землі, і хочете українську землю, Україну забрати. Хата пана Миколи на краю села, за городом уже сусідні республіки. Отак прямо Білорусія, туди управо Росія. Та сам чоловік каже, його оселя не з краю, коли йдеться про Україну. Ну, я б хотів, щоб ми були в Європі, так. Да. І Європа для сільського пенсіонера – то не абстракція. 20 років пан Микола був на заробітках в Італії. Працював на землі, бачив і знає, як там люди живуть. Не так, як у нас. Не так. Скільки міг, працював. Літа дали знати, чоловік повернувся до батьківської хати. Телевізора в нього немає. Про новини дізнається з газет і маленького радіоприймача. Білорусі і Росію бере, і Україну бере. Батько пана Миколи був священником, мав чималу родину. Брати та сестри розселилися хто де. І в Білорусі, і в Росії, а він залишився на батьківщині. І свою землю теж готовий захищати попри все. Дуже партизанський край увесь був. О. І що ж, я говорю, не дай Бог чого, я вон пушку на це дай піду у ліс, а що робити? З Чернігівщини, з українсько-російсько-білоруського прикордоння. Ігор Левонок, Сергій Дубінін, подробиці тижня, телеканал Інтер. Продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми у нас далі. Підтримка є, ліків нема. Скільки людей вже витратили ковідну тисячу в аптеці? Що робити тим, у кого немає дії? І коли грошима за вакцинацію можна буде платити за комірне?
Корови невинні. Чому з українських базарів зникає домашня молочна продукція? І які унікальні сорти сиру виробляють закарпатські селяни? Боже, бережи королеву! Як у Великій Британії готуються до платинового ювілею правління Єлизавети ІІ? Чи приїде на свято скандальний принц Гаррі? Та які мемуари про принцесу Діану можуть викликати новий переполох у Букінгемському палаці? Омікрон продовжує свій наступ. Цього тижня ковід встановив одразу 3 антирекорди. В Україні різкий сплеск. У п'ятницю понад 37 тисяч інфікованих. І в МОЗі кажуть, далі буде більше. Вже в середині лютого прогнозують до 60 тисяч хворих на добу. Але всеукраїнського локдауну вводити не планують. Бо в уряді кажуть, на відміну від Дельти, новий штам омікрон хоч і заразніший, але менш агресивний. Тож, хоч недужих більше, госпіталізацій менше. Зараз ковідні лікарні, до речі, заповнені лише на третину. Тож і медики, і влада вкотре закликають вакцинуватися. І знову пропонують грошовий стимул. Обіцяють 500 гривень за бустерну, тобто третю дозу. А список послуг і товарів, за які можна заплатити ковідною тисячею, розширюють. За неї вже можна купити ліки, а скоро й за комуналку заплатити. Щоправда, для пенсіонерів ці віртуальні розрахунки – наче китайська грамота. Тож наша Ярина Марків склала для них детальну інструкцію, як отримати державні гроші, не маючи смартфона, на що конкретно їх можна витратити і кому. Є підтримка, розширюється. За 1000 гривень від держави вакцинованим українцям віком старше 60 років дозволили ліки купляти, це правильно. Тож пенсіонери часу не гають. Смартфони. Я включаю, да. І ліки на сайтах ретельно вибирають. Ну от, назад. Тепер це шукаємо. І що тут треба? Де як воно? Працює? Покрокова інструкція далі. Ми розкажемо все про виплату тисячі за вакцинацію. Як отримати гроші, хто і на що може їх витратити, і чи не стане ковідна тисяча паперовою. Це сім'я Михайлівських із Києва. Людмила Антонівна та Віктор Тимофійович – пенсіонери. Їй майже 78, йому 82. Вона в минулому вчителька, він фельдшер. І разом подружжя. Прожили вже 56 років. Люду? Ну, люблю, як собака палка, як покричимо, посваримося. Ну, так, все проходить нормально. І в такому коханні народилося. Двоє синів і двоє внуків. І всі три покоління Михайловських, що таке ковід, знають добре. Смак я не відчувала, це таке просто, трохи задихалась. Всі ж мої і діти, і ми з жінкою пішли, провакцинувались. Дві вакцинації. А після защеплення отримали приємний бонус. По 1000 гривень на кожного, у кого є смартфон. Людмила Антонівна – пані сучасна. Ну, користуюся, да. Посилаю там подружкам там ось цю. О, якраз, де там зараз? Посилаю відосики їм. Не можу, отут для подруги там гарний відосик такий. Хотіла вас вам показати, вам теж сподобається. Да, щось не виходить. Так само, як і з Дією, за яку отримують вакцину тисячу, інтернет-магазинами, де її можна витратити. А витрачати пані Людмила, як і більшість пенсіонерів, вирішила на ліки. Бо з кінця цього місяця вони мають таку можливість. Люди старше 60 років зможуть витрачати на купівлю ліків. Ось тільки як це зробити? Свекруха слухає невістку. Відкривається у вас кілька карт ваших, які банки. Одна з них є підтримка. У аптеки вот вам нужно оплатить ваше лекарство. Ясно. Так, подожди. Давай же я сама. Где там код? Вот, заходите на сайт любой аптеки, которая вам нужна. Давай. Дія там не нужна. Зараз воно вимкнеться і все. Невістка Ірина каже, добре, що пенсіонерам дозволили даровані гроші витрачати на ліки. От тільки для літніх людей онлайн-покупки це... Китайська грамота, все, зайти на сайт, там, вибрати, це все оплатити. Та поки саме за таким алгоритмом більшість пенсіонерів можуть придбати медпрепарати на вакцину тисячу. Бо функція безконтактного розрахунку доступна не на кожному смартфоні. А пластикові картки «Є підтримка» випускають лише кілька банків-учасників програми. У цій
столичній аптеці. Пластикою карточкою ще нікого не було. Та попри це, за менше ніж тиждень тут скористалися своєю віртуальною тисячею вже близько сотні пенсіонерів. Вівторка вже активно почали скуповувати людей, яких не було пейпаса на телефоні. Ми допомагали, замовляли їх через сайт, оплачували, зразу вони на місці отримали свої медикаменти. І так, йдеться тільки про лікарські препарати. Інші товари медичного призначення, приміром, тонометри, інгалятори, харчові добавки чи косметику, за ковідну тисячу не купиш. Обмеження стосується і віку. Людина не зможе використати ці кошти, якщо їй немає 60 років. Це перевіряється автоматично. Тобто у кожного банку є вік клієнта. Такий самий вік клієнта відфіксовується у застосунку Дія. Пану Сергію вже за 60. Та він каже ковідну тисячу. Лучше б я витратив не на ліки, а на дівчонок. Повести в театрі, щоб пташечка там подивилася і коло мені, і я би ожив би. А у його тезки плани щодо тисячі не такі чіткі. Витрачатиме. На щось, не знаю що. І таких невизначених майже 6 мільйонів українців. Бо з виплачених державою 7,5 мільярдів гривень за вакцинацію люди витратили лише 2. Та не варто зволікати, бо гроші на єПідтримці будуть висіти тільки 4 місяці з моменту надходження. А потім повернуться державі. А щоб отримати тисячу, нагадаю, треба бути повнолітнім і повністю імунізованим, мати зелений ковід-сертифікат в дії. Оновити застосунок. Наступний крок – це відкрити розділ послуги. В розділі послуги є послуга єПідтримка на початку списку. Заходите туди, обираєте банк, в якому хочете отримати цю єПідтримку. За кілька секунд, в кілька кліків відкриваєте цей рахунок. І деякі банки навіть одразу вже надсилають ці кошти. А декотрі – до 10 робочих днів. Тим часом 16-річний Назар уже вакцинувався. І також… Я не проти отримати цю тисячу. І отримає. Вже незабаром. Програма буде розповсюджуватись і на громадян України віком 14-18 років. Крім базових цілі на спорт, музеї, кіно, театри, подорожі та інше, вони зможуть витрачати гроші у сфері освіти, на освітні курси, освітні послуги, освітні програми. А в лютому розширять єПідтримку і для пенсіонерів. І вони матимуть можливість використання цих грошей на оплату комунальних послуг. Але знову ж таки, через Дію і смартфон. Та що робити таким, як Сергій Федорович? Ось то обов'язково зніміть. У таких пенсіонерів 12 мільйонів ось такими ходять, кам'яного віка. В уряді кажуть, скоро запустять офлайн-альтернативу. Це коли смартфон не потрібен. Будемо визначати певні документи, на підставі яких людина зможе звертатися до банку для отримання вже фізично пластикової картки, на яку буде перерахована така допомога. Вже з другого кварталу поточного року. А поки механізм ще узгоджують, по консультацію можна звернутися в пункти підтримки Дії. Вони є чи не в кожному регіоні України. Тут вам допоможуть вирішити. Питання щодо генерації ковід-сертифікату, як зробити, як підключити. Наразі вже приходять люди і питають, що дає підтримку. Яким чином можна отримати ці кошти? Ми відповідаємо, що якщо немає можливості, ну, немає смартфона, ви можете авторизуватися через рідних, близьких людей. А в мене хоч і смартфон, я в ньому там як баран. Та з допомогою невістки пані Людмила все ж витратила на ліки всю свою ковідну тисячу. Ну, майже всю. 4 гривні залишилось. Государство. А якщо отримає від держави ще й обіцяні 500 за бустерне щеплення, то замовити препарати... То вже постараюсь сама. Обіцяю. Обіцяю. Щепитися третьою дозою буде вся сім'я Михайловських. Та не заради грошей, а задля здоров'я. Гарна людина, видно здалека, у неї масочка на обличчі і сертифікат у Дії. Так що вакцинуйтеся. Бережіть себе і будете здорові. І будете здорові. Ірина Марків, Олег Невідомський, Валентин Бєліч, Максим Штан. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Колись село Тихий називали молочною столицею Закарпаття. Корів тут тримали мало не у кожній хаті, а молочкою годували весь регіон. Сьогодні ж у Тихому як ніколи тихо. Корів майже немає, а місцеві замість домашнього купують значно дорожче магазинне молоко. Та й тут не без сюрпризів, бо українську молочку вже почало витісняти дешевша, закордонна.
Наша Мар'яна Мартин розбиралась, куди зникає наше молоко. Змілілі молочні ріки. Чому з українських базарів зникає домашнє молоко? Критично мала кількість поголів'я корів за останні 100 років. І куди поділися ферми, які роками виробляли молочку? Ми шукаємо когось, в кого є корова. У вас є корова вдома? Ні, ну вибачте, нам не до неї. Нема. Знайомтеся, це Олексій Синельніков, колишній поліцейський, а сьогодні один із найвідоміших закарпатських сироварів. Цей колір ми отримуємо шляхом того, що ми от таку звичайну нашу головку сира кладемо у тазик з 4,5 літрами червоного вина. Оце сир з лавандою. А тут я поки що не знайшов кращого натурального фарбника, як чорніла каракатиця. Загалом у портфоліо чоловіка більше як десяток унікальних рецептів сиру. Та нерідко свої експерименти доводиться ставити на паузу, бо нові ідеї є, а молока просто не вистачає. 10 літрів коров'ячого молока – це 1 кілограм твердого сиру. Ми переробляємо за один раз 500 літрів молока. За молоком я змушений долати дорогу в відстань 100 кілометрів в один бік і 100 кілометрів повертатися. Ближче ферм у нас нема поки що. Привіт! Привіт! А це село Дида. Саме тут розташована одна із ферм, де сировар скуповується. Балеріна, чортя, вокші, ляна. У хліві більше як 100 корів. І кожну з них доярка Мар'яна знає на ім'я. І до кожної має підхід. Печки. Доглядати за такою кількістю худоби, м'яко кажучи, нелегко. Робочий день Мар'яни починається о 5-й ранку. І кожну треба обняти, поговорити, прибрати. І лише після цього починати доїти. Все файно доїться і ще масаж робиться, щоб вона й гарно видоїлася. Щоб видоїти всіх корів, треба мінімум 3 години. І ще стільки ж ввечері. Та на цьому робота не закінчується. Рогатих треба й годувати. З цим допомагає напарник Анатолій. Молоко купують місцеві школи, лікарні та одна із рівненських молочних компаній. Власник господарства пан Чаба каже, міг би постачати молоко і більшій кількості підприємців, та нікому працювати. Робочі всі уїжджають за кордон. Як наслідок, молочні ферми закривають. Та і з пасовищами проблема. Хоча сам молочний бізнес, за словами підприємця, доволі прибутковий. Утримання однієї корови в середньому коштує 60 гривень в день. А ось прибутку в 2,5 рази більше. Але якщо з фермами ми розібралися, то куди діваються корови із хлівів закарпатців? Село Тихий – молочна столиця Закарпаття. Тут кожен другий господар колись тримав корову, а то і дві. Творог, сметана, масло коров'ячим натурпродуктом кормили пів Закарпаття. Чи змінилася ситуація сьогодні? Іду питати. Майже біля кожного господарства ясла із сіном або копиці. Але де ж самі корови? Корову маєте? Ні, не маємо. Ну, продають всі до заробітки їздять, не хочуть. Але рогатих я таки знайшла. Знайомтеся, це Пісюля, одна із 4 корівок у господарстві Юрія. Це наша господарка. Це є Пісюля, це є Шоколадка. Тут рядом знаходиться Веселка і Барнуля. Юрій працює лісничим, але хлів називає своїм другим робочим місцем, бо увесь вільний час проводить саме тут. Каже, корова не машина, її в гараж не поставиш. Їй потрібен постійний догляд та увага. Ціле літо треба заготовляти сіно, багато важка праця, треба косити, сушити його, звозити. 3,5 тонни з'їдає сіна одна корова. А ще вчасне доїння. У сім'ї Іваників робити це вміє кожен. Зараз спробую і я, але спершу невеликий майстер-клас. Миється вивня теплою водичкою, витирає досуха, сідається на стільчик, удроси ставить між ніг, притискається і береться за соски. Сідайте. Вона мене не копне. Ні, все буде добре. Точно, Юра? Ні, все буде добре. Боже. Так, берете відро. Так, ближче до неї, так, і... Чого не йде? Трохи практики, і в мене виходить.
Ну, майже виходить. Спільними зусиллями ми з Юрієм надоїли 10 літрів молока. Маленькими ковтками. Супер, смак дитинства. Щодня корови Іваникам дають близько 80 літрів молока. Робимо такий п'яганий сир, а це наш творожок. Це їдкий сир, або його можеш ще називати бринзою. Пригощайтеся. Угу, дякую. Слухайте, дуже смачно. Двічі на тиждень подружжя возить молочко до Ужгорода. На ринках за 1,5 літра молока правлять 35 гривень. Стир сметана від 50. Заробити можна, кажуть Іваники, але для цього потрібні час, бажання і найголовніше – сила і постійна праця. Тому й не дивуються, що в селі все менше людей тримають корів. І така картина сьогодні мало не в кожному регіоні України. На сьогодні критично мала кількість поголів'я корів за останніх 100 років. Виробники молока не в стані забезпечити при будь-яких обставинах сьогоднішнього моменту достатню кількість молока на прилавках. На базарах зникає домашнє молоко, а на полицях супермаркетів дедалі частіше з'являється закордонне, яке часто коштує дешевше за вітчизняне. Імпорт. Тенденції зростання, вони набувають досить загрозливого характеру за останніх декілька років. І така конкуренція змусила підприємців піти на ризикований крок. Понад 24 заводи переробники молока ще в грудні надіслали листи щастя своїм постачальникам. Заявили, що закупівельні ціни на сире молоко в Україні вищі за європейські. Тож, щоб вижити, змушені їх знизити. Натомість в асоціації виробників молока вже попередили, таке рішення може призвести до банкрутства деяких ферм. Втрутитись у ситуацію довелося навіть Мінагро. Втім, битва за молоко досі триває. За словами експертів, на відміну від України, в ЄС молочна галузь має серйозну підтримку від держави. Дешеві кредити, дотації. А що ж у нас? Програма підтримки тваринництва та переробки сільськогосподарської продукції. Є такий вид підтримки, як дотація фермерським господарствам, саме тим, які утримують 5 і більше голів корів, за кожну наявну голову корів. Але ці дотації фермери почали отримувати тільки торік, після майже 10-річної перерви. 50 мільйонів гривень розподілили між усіма фермами України. Результати поки що скромні. На Закарпатті з'явилося лише 14 нових господарств. Втім, усі аграрники, з якими ми поспілкувалися, певні, якщо держпідтримка продовжиться, в Україні почнуть з'являтися все нові коров'ячі ферми. Інакше за кілька років можна буде забути, як смакує українське молоко. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці тижня, Закарпатська область. Боже, бережи королеву. Вже майже 70 років ці слова лунають на адресу Єлизавети II. Як британці готуються святкувати платиновий ювілей правління своєї королеви, дуже цікавий та гарний сюжет у нас попереду після реклами. Продовжуємо подробиці тижня. Дякую, що дочекались. Вона працювала із 15 прем'єрами Британії і 13 президентами США. Об'їхала всю планету, не маючи паспорта. А вже за тиждень встановить новий рекорд Британії як монарх, який править країною понад 70 років. Єлизавету ІІ вже давно називають людиною-легендою, людиною-епохою. Та от як зі скромної принцеси Лілібет, яка майже не мала шансів на корону, їй вдалося стати найвідомішою королевою у світі. Яким було і є її правління, і як Британія готується до платинового ювілею її величності, все розкаже наша Світлана Чернецька з Лондона. Коли 1926 року в Георга V народилася онука, у неї не було жодних шансів стати королевою. Престол заповідали дядькові Єлизавети, а той був молодим і точно мав намір одружитися. А це ще більше б віддалило принцесу від корони. Та Едвард VIII не протримався на троні навіть року. Зрікся заради кохання до розлученої американки. Престол посів батько Єлизавети. Я проголошую перед усіма вами, що все моє життя, довге воно чи коротке, буде присвячене вам і служінню нашій великій імперській родині, до якої ми всі належимо.
Цю клятву принцеса дала на 21-й день народження. Тоді й не здогадувалася, що вже за кілька років стане правителькою Великої Британії та ще 6 незалежних країн – Канади, Австралії, Нової Зеландії, Південної Африки, Пакистану і Цейлону. Єлизаветі було 25, коли її батько, король Георг VI, передчасно помер від раку легенів. Трагічне повідомлення застало принцесу Єлизавету та її чоловіка у Кенії. І нова королева негайно поїхала до Лондона. Король помер, нехай живе королева. Через рік після смерті батька Єлизавета зійшла на монарший престол. Лише подивіться, скільки людей зібралося під стінами Букінгемського палацу, щоб побачити молоду правительку. Саме під час коронації прозвучала змінена версія гімну країни «Боже, бережи королеву», а не короля. Я пам'ятаю коронацію. Кілька сімей зібралися в моїх сусідів, бо лише у них на вулиці був телевізор. І ми всі втиснулися у вітальню. Чоловіки були в сорочках і краватках, жінки у найкращих сукнях. І коли звучав гімн, усі встали. Хоча ми й були десь далеко в чиїсь вітальні у прибережному місті Англії. І ось уже 70 років у англійському гімні звучить побажання довгих років життя її величності. За час правління цієї жінки підросли покоління людей, які разом із нею пережили розпад Британської імперії, війни в Іраку та Афганістані, приєднання країни до Європейського Союзу та вихід із нього. Вона народилася до появи комп'ютерів і зрештою світу, затамувавши подих, стежила за висадженням астронавтів на місяці. Єлизавета ІІ – людина епоха, найвідоміша і найвпливовіша королева у світі. Безумовно, настав час віддати їй шану і зазначити, вона була дивовижною, незмінною і непохитною силою в цій країні. Країні, яка переживала дуже складні часи. Прем'єр-міністри хороші й погані, приходили й йшли, а вона й досі з нами. Саме тому ми її так поважаємо. За час правління вона працювала із 15 прем'єрами Великої Британії і 13 президентами США. Не злічити країн, які відвідала, та лідерів держав, з якими знайомилася. Єлизавета ІІ вже побила рекорд монарха, який найдовше в історії був на британському троні, і стала найстаршим чинним монархом у світі. У лютому розпочнеться мій платиновий ювілейний рік, який, сподіваюся, дасть можливість людям у всьому світі насолодитися відчуттям єдності, стане нагодою подякувати за величезні зміни останніх 70 років – соціальні, наукові і культурні, а також дасть можливість упевнено дивитися вперед. Вона не дає інтерв'ю, не коментує політичних подій. У свої 95 досі їздить за кермом та не пропускає можливості покататися верхи. Хоча минулий рік змусив королеву переглянути розпорядок дня. Через проблеми зі спиною вона відмовилася від участі в кількох публічних заходах, а в жовтні її на добу поклали в лікарню на обстеження. На жаль, ми всі розуміємо, що настане день, коли королеви з нами більше не буде. І я не знаю, як це переживе країна. Бо такого тут не було з 1951-го. Тож сподіваюся, що нічого не станеться найближчими роками. Із тростиною на публіці її величність уперше з'явилася після смерті коханого чоловіка принца Філіпа. У шлюбі вони були 73 роки, і ця втрата не могла не підкосити королеву. Він був наче кам'яною стіною для королеви від самого початку, відтоді, коли вона була ще молодою і наївною. Дошкуляють королівській сім'ї і нескінченні скандали. Улюбленого сина Єлизавети, принца Ендрю, звинувачують у зґвалтуваннях. У нього попереду публічний суд. А онук Гаррі з дружиною Меган утекли за кордон і продовжують перебирати брудну білизну монаршої родини. Останні роки були доволі напруженими для монарха. Але якщо ми точно знаємо щось про королівську сім'ю з історії, це те, що вона завжди оговтується. Королева міцна і, щиро кажучи, у неї гарна підтримка у вигляді принца Чарльза і принца Вільяма. Попереду важкі часи, але королева переживала ще й не таке. Зараз її величність набирається сил перед святкуванням платинового ювілею перебування на троні. А він триватиме весь рік.
Кульмінація торжества запланована на початок червня, коли є ймовірність відсвяткувати без дощу й похмурості. Вуличні вечірки, кулінарні змагання, паради і гала-концерт за участі світових зірок шоу-бізнесу. Такі масштабні заходи в країні проведуть уперше. Зрештою, як і вперше в історії, відзначатимуть 70-річчя правління монарха. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці тижня. Британське бюро телеканалу «Інтер». Такими були подробиці цього тижня. Прощаюся з вами до наступної неділі.